Вітаю до вашої уваги найголовніші новини 8 листопада. Для вас працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Суди тривають. Вбивство на АЗС. Затримали справу наркоторговців. Зловживання службовим становищем. Повідомили про підозру. Дочекалися. Нові автомобілі. Важливість діагностики, обстеження у провідних фахівців. Починаємо випуск з невтішних новин. Протягом минулої доби російсько-окупаційні війська 20 разів порушили режим припинення вогню. В результаті обстрілів загинув один військовослужбовець Об'єднаних сил. Ще 4 захисники України отримали поранення. Ворог обстрілював позиції українських військових і заборонених мінськими домовленостями мінометів, озброєння БМП, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Також окупанти застосовували протитанкові керовані ракети. Тристороння контактна група з врегулювання ситуації на Донбасі прийняла рішення про початок розведення сил і засобів у Петрівському в суботу 9 листопада. Розведення заплановано на 12:00. Про це йдеться в оприлюдненій на сайті ОБСЄ заяві Сайдіка, яку він зробив від імені тристоронньої контактної групи у п'ятницю. Командувач операції Об'єднаних сил Володимир Кравченко на брифінгу сказав, що Україна готова до розведення, якщо його не зірвуть бойовики. Відзначимо, що напередодні сепаратистське угрупування ДНР на своїх ресурсах стверджувало, що українські військові напередодні ввечері нібито обстріляли ділянку розведення сил і засобів у Петрівському. Процес розведення має бути дзеркальним з обох сторін – бійців ЗСУ та бойовиків. Його мають зафіксувати представники спеціальної моніторингової місії ОБСЄ і наші військові спільного центру з контролю та координації. Тому, якщо розведення таки почнеться 8 листопада, військових об'єднаних сил відведуть на 1 кілометр від лінії розмежування. Практичне розведення сил займе 3 дні до 11 листопада. Володимир Копчане у в'язниці. Чоловіка, якого обвинувачують у навмисному вбивстві вчителя Павла Опаленика у 2011 році в селищі Великий Березний, відправили під домашній арешт. Цими днями колегія Мукачівського міськрайонного суду в рамках кримінальної справи номер 298-304-18 про умисне вбивство вчителя переглянула міру запобіжного заходу обвинуваченому Володимиру Копчі і замінила його з тримання під вартою на домашній арешт. Нагадаємо, Володимир Копча переховувався від слідства 6 років, перебував у міжнародному розшуку і наприкінці 2017 року сам здався поліції, опісля чого йому Ужгородський міськрайсуд обрав запобіжний захід тримання під вартою, без можливості внесення застави. У подальшому 4 липня 2018 року колегія Мукачівського міськрайсуду засудила Копчу, однак всупереч законодавству, не за умисне вбивство, а лише за хуліганство. Ну, в цій резонансній справі вбивство місцевого вчителя ВСМТ Великий Березний всупереч позиції прокурора Мукачівським міськрайонним судом змінено обвинуваченому запобіжний захід з тримання під вартою без можливості внесення застави на цілодобовий домашній арешт з електронним засобом контролю. Наголошую, що з часу затримання обвинуваченого, який тривалий час перебував у розшуку, він увесь період утримувався під вартою в Закарпатській УВП номер 9. Наразі ж мотиви зміни судом запобіжного заходу на вказаний цілодобовий домашній арешт прокуратурі невідомі. Власне, незрозумілою залишається також доцільність прийняття судом такого рішення. Це рішення суду, воно не оскаржується. В Мукачівському міськрайонному суді цими днями продовжили допит свідків у справі вбивства на АЗС в Мукачеві цьогоріч у лютому. Під час засідань вдалося допитати чоловіка, якому намагалися продати автівку, підозрювані в вбивстві та розбої. Детальніше про судове засідання далі. Продовжили допит свідків у справі вбивства на місцевій АЗС, яке відбулося у лютому. Тоді, нагадаємо, жорстоко вбили мукачівця Сергія Спечинського. Сьогодні до зали суду мали з'явитися ще 3 свідків, але прийшов лише один. На суд явився, значить, особа, яка якби в Ужгороді СТО у нього. І вони ж якби йому машину ту нечисту так би здали, і здали за смішну ціну, звичайно, тому що ціна її якби була 600-700 доларів, може до 800 би потягнула, вони її продали за 7 тисяч з половиною. Саме цьому свідкові у ту ніч зателефонував знайомий із пропозицією придбати авто для розбірки на запчастини та ще й за значно зниженою ціною. Суттєво занижена? Половину. Тобто це було півтора. Я навіть фактично, то я хотів подивитися, кажуть, такі гроші
дуже важко дивитися, але, в принципі, не знаю, я повернувся. Дякую, прошу забирати. Один із ключових свідків вже вкотре не з'являється на судові засідання, і саме він звернувся з пропозицією терміново продати цю автівку. Проте за кілька годин у розбійників змінилися плани. Вечором він мені щось десь 12 ночі писав, що щось не то із машиною. Ну, я ж щось переживав, але я не взяв до уваги на другий день. Ну, щось не то конкретно, можете? Що до нього хтось приходив уже вечором, що машину потрібно вернути, щось таке він писав. Згодом автівку знайшли. Свідок повідомив, що впізнає одного з підозрюваних, оскільки саме він привіз авто. Коли вже вийшли на них, якби, що у них ще навіть дешевше, якби хотіли її продати, лиш би налічку якби отримати, і він показав свідок на Боднаря. А у показах стосовно Данашевського він путається. Знав його, не знав, бачив, не бачив особисто по житті, знав, не знав, путається. Наступне засідання відбудеться вже 27 листопада. Мукачівцю, який в масці облив працівницю банку зеленкою, повідомили про підозру. Його дії кваліфікували як хуліганство. За скоєне правопорушення йому загрожує кримінальна відповідальність. Санкція статті передбачає обмеження або позбавлення волі строком до 4 років. Інцидент трапився 22 жовтня о 10-й годині в Мукачеві. До поліції надійшло повідомлення про те, що двоє чоловіків у масках увірвалися у банк на вулиці Маргітича та облили одну з працівниць зеленкою. Після скоєного нападники втекли в невідомому напрямку. Вжитими заходами працівників поліції особу хулігана було встановлено. Ним виявився 20-річний житель Мукачева. Його спільника поліція розшукує. 5 листопада закарпатські правоохоронці затримали на Львівщині дніпрянина із майже 500 грамами речовини, схожої на метамфетамін. Більше про спецоперацію та чи взяту під варту підозрюваного дізнаєтесь за мить. Днями у селі Винники Львівської області закарпатські правоохоронці затримали жителя Дніпра, що перевозив психотропні речовини. Під час огляду автомобіля Audi Allroad поліцейські виявили пакунок з речовиною, схожою на метамфетамін, вагою майже 500 грамів. Слідчі відділу з розслідування злочинів проти життя та здоров'я особи слідчого управління ГУНП в Закарпатській області спільно з оперативниками управління протидії наркозлочинності та власне бійцями роти поліції особливого призначення 5 листопада провели на Львівщині у селі Винники затримання 48-річного фігуранта кримінального провадження, а саме дніпрянина, який підозрюється у збуті наркотичних препаратів, а саме психотропних речовин, метамфетаміну у особливо великих розмірах у складі злочинного угруповання. Чоловіка затримали під час власне переправи до Закарпаття чергової партії наркотиків, а саме вагою 500 грамів. Також є підозра, що чоловік належить до міжрегіонального угрупування, яке тривалий час розповсюджувало наркотики на території не тільки Закарпаття, але й інших областей України. Але ж про те, що йому міняється фізіологічна підозра неодноразових перевезеннях чи збутових, ми цього на сьогоднішній день не маємо, і тому я вважаю, якщо суд буде давати оцінку цій заяві, про яку говорить прокурор і слідчі про неодноразовість, то ми вийдемо за межі клопотання, яке про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, оскільки підозра, яку нам вчора вручили, стосується, як кажу, тільки одного єдиного епізоду. В рамках розслідування було проведено ряд обшуків. В рамках розслідування було проведено також ряд обшуків. Вони були проведені в Дніпрі, були проведені в Мукачеві, в Ужгороді, а також в інших районах. У ході обшуків було вилучено грошові кошти, вилучені сім-карти та мобільні телефони, за допомогою яких, власне, ці учасники злочинного угруповання перемовлялися між собою. 7 листопада суддею Ужгородського міськрайонного суду було визначено міру запобіжного заходу зловмиснику. Фігуранту кримінального провадження суддею Ужгородського міськрайонного суду за принципової позиції було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі близько 2 мільйонів. Строк тримання Макарова Сергія Юрійовича під вартою рахувати з моменту його фактичного затримання 16 години 57 хвилини 5 листопада 2019 року. Визначити заставу, достатньо із забезпечення виконання Макаром Сергієм Юрійовичем покладення обов'язків передбачених КПК України в розмірі 1 000 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 1 921 000 гривень. Наразі громадянина поміщено до слідчого ізолятора, де він перебуватиме, доки триває досудове розслідування.
Закарпатські правоохоронці викрили групу осіб, які через графіті надписи збували наркотики. Працівники поліції Закарпаття затримали 4 молодих чоловіків віком від 15 до 17 років, які мали при собі наркотичні засоби. Під час поверхневого огляду у неповнолітніх було вилучено 12 пакетиків з марихуаною, банківські картки та мобільні телефони. Як з'ясували копи, неповнолітні тісно співпрацювали з 20-річним ужгородцем. Під час санкціонованого обшуку за місцем його проживання правоохоронці вилучили особливо небезпечну психотропну речовину, галюциногенні гриби та канабіс, а також велику кількість пігулок, ймовірно, наркотичних. Також вдалося дізнатися, що через канал Месенджер разом із неповнолітніми ужгородець рекламував та розповсюджував наркотичні речовини. За фактом збуту наркотичних засобів, психотропних речовин та їхніх аналогів, а також використання коштів, здобутих від їхнього незаконного обігу, що передбачено частиною 2 статті 307 та статтею 306 Кримінального кодексу України, слідчі розпочали розслідування. На пункті пропуску «Малий Березний» затримали митників, яких підозрюють в хабарництві. За попередніми даними, працівники СБУ спільно з ДБР та прокуратурою задокументували факт систематичного отримання неправомірної вигоди співробітниками ДФС на митному посту «Малий Березний». Зараз на місці тривають обшуки. Вирішується питання про оголошення підозр за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, тобто прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Ми вже повідомляли про підозру у скоєнні злочину посадовцю відділу освіти Мукачівської РДА. За розтрату майна шляхом зловживання службовим становищем мукачівці загрожує позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна. Детальніше про правопорушення та його наслідки у сюжеті далі. Понад 1 мільйон гривень – така сума збитків, яких завдала державі очільниця відділу освіти Мукачівської РДА, інформує прес-служба поліції Закарпаття. Встановлено, що жінка уклала кілька угод, які призвели до власне того, що держава зазнала збитків. Відповідно, справу кваліфіковано за частиною 3 та 5 статті 191 Кримінального кодексу України, тобто розтрата майна та державних коштів шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Про підозру у скоєнні злочину мукачівці повідомили правоохоронці 4 листопада. За скоєнне посадовиці загрожує позбавлення волі на строк до 12 років. Власне, в ході досудового розслідування буде з'ясовано всі обставини даного правопорушення та надано відповідну правову оцінку, після чого матеріали були скеровано до суду, який вже і визначить остаточну долю даної мукачівки. Крім того, стаття передбачає позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та конфіскацію майна. Нагадаємо, на останній сесії Мукачівської районної ради 24 жовтня очільниці відділу освіти депутати висловили незадоволення її роботою. Мізерна частина зроблена, дуже мізерна. І з того, що нам треба було, якщо в нас гроші були вільних залишків, наших було освітніх, 20 мільйонів, 21, плюс 22 отримали з області, з держави. Ну, я казав, виступаю і буду казати, що гроші 13 мільйонів виділено районною радою. Затверджені. Плюс ми свої ще із власних коштів дали 1 200 000 для того, щоб ці внутрішні туалети на кінець щось маленьке, і ми в районі зробили, показали, що наш район не хуже інших. Варто додати, вдруге, адже вже двічі посадовиця не з'являлася на засіданні райради, для звіту про свою роботу депутати прийняли рішення визнати роботу начальника відділу освіти незадовільною, а керівнику Мукачівської РДА запропоновано звільнити її з посади. За порушення присяги, за аморальну поведінку і так далі, і так далі. Тобто не виконується абсолютно робота, та, яка має виконуватися по присязі державного службовця. Наразі відносно очільниці відділу освіти Мукачівської РДА триває досудове розслідування. Медики Мукачівщини отримали нові автомобілі первинної медичної допомоги. 9 автівок Renault Duster, які вдалося закупити за рахунок державної субвенції, мають забезпечити швидке та комфортне обслуговування пацієнтів з сіл району. Ключі від транспортних засобів вручав голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко. Більше про подію дивіться за мить. Медична реформа первинної медицини впроваджується не тільки у містах, а й у селах.
Цього разу за кошти державної субвенції закупили нові автомобілі Renault Duster, 9 з яких вже подарували сільським амбулаторіям Мукачівщини. Я не вірив до сьогоднішнього дня, поки не побачив ці машини, які тут стоять, що оказується, що в нас ще в державі думають і за медицину. Ця реформа, що проходить, її треба робити, треба помилятися, її треба рухати. І то один з кроків відчувається, що держава думає і за людей, особливо за гірські райони. Село то є село, машини старі, добиті були, поломані. Як та запчастини дорогі, ремонт, всі куди виїдеш. 2-3 дні стоїш на ремонті. Ключі від новеньких Renault Duster медичним працівникам особисто вручив голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко біля будівлі Мукачівської РДА. Кому видаємо? Завітую. Доктор. Давай, прошу вас. За словами голови Мукачівської районної ради, сьогоднішня подія – яскравий приклад і свідчення ефективної роботи нової влади, адже на закупку нових авто очікували декілька років. У 2017 році, я, будучи головою районної ради, нам повідомили, що на Мукачівський район у 2017 році буде виділено 22 мільйони субвенцій з державного бюджету. Це і автомобілі, обладнання, комп'ютера, інтернет і так далі, телемедицина. Вже включилася пізніше. І з того часу ні копійочки ми не отримали. Потім ішов 18-й рік, нема. 19-й рік, нема. І тільки зараз вже завдячую. Я мушу сказати, що дякуючи нашій обласній владі, яка вийшла на рівень держави, дійсно ту глибу підняли і знайшли ті гроші. Голова Закарпатської ОДА каже, автомобілі будуть у користуванні дільничних лікарів, які працюють у сільській місцевості. Машини сучасні, потужні, зручні, мають підвищену прохідність. Лікарі за будь-яких погодних умов і стану доріг зможуть дістатися до пацієнтів на цих авто. Оці чудові машини Renault Duster, да? Вони коштують біля 500 тисяч. На Закарпатську область ми будемо закупати таких 142 машини. Тому порахуйте, скільки це взагалі. Це дуже велика сума, безумовно. І я рахую, що така кількість машин – це дуже потужна підтримка сільської медицини у нас в Закарпатті. Також Ігор Бондаренко додає, забезпечення службовим автотранспортом – це один із основних кроків розвитку первинної медичної допомоги у сільській місцевості. Нові автомобілі значною мірою полегшать та покращать роботу сімейних лікарів. А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли не згадати у вечірньому випуску програми «Час» 8 листопада. Нині в Ужгороді пройшла робоча зустріч голови ОДА Ігора Бондаренка з обласними та районними депутатами від Тячівського району. Участь в ній взяв і народний депутат України Василь Петьовка. Політик повідомив, що одним з найважливіших питань наради стало впровадження адміністративної реформи в частині укрупнення районів. Нардеп закликав керівника області врахувати культурно-економічні, соціальні чинники та доступність адмінпослуг, а також географічну специфіку районів, а саме те, що дистанція від верхніх кущів Рахівського району до Тячіва перевищує 100 кілометрів, в той час як, згідно з законодавством, районний центр не повинен знаходитися на відстані більше 60 кілометрів. А тому Василь Петьовка з представниками району просив зберегти Тячівський та Рахівський райони як окремі адміністративні одиниці, і керівництво ОДА його підтримало. Окрім того, на зустрічі розглянули і перспективи ремонту доріг обласного значення у межах 72-го округу. Окремим блоком винесли питання ремонту мостів у селищі Буштино та Тересва. На День Святого Мартина у Мукачеві перекриють центральну вулицю. Як ми вже інформували, 10 листопада у місті над Латорицею в центральній частині проводитимуть заходи, приурочені святкуванню Дня покровителя населеного пункту. У зв'язку з цим з 11.00 до 20.30 буде перекрито рух від вулиці Миру, від Мукачівської міської центральної бібліотеки імені Олександра Духновича до перехрестя вулиць Миру та Ярослава Мудрого, повідомляє міська рада. Водіїв при плануванні маршрутів просять враховувати цю інформацію. На базі обласної дитячої лікарні цими днями проводили консультативний прийом дорослих та дітей міждисциплінарної групи фахівців Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова та відбір хворих на оперативне лікування в цей заклад. Як все проходило, бачили наші журналісти.
Такі черги сьогодні в обласній дитячій лікарні неспроста, адже з уже традиційним візитом на Закарпаття завітали провідні фахівці Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Це нам велика допомога, тому що зараз, ви розумієте, враховується все – і економічний чинник, і загалом люди дуже часто скаржаться, що квітків важко дістати, отримати. Тому це дуже добре, тому що батьки мають можливість на місці в нас, в Мукачеві, бути проконсультовані і їхати лише по потребі. Цей маленький хлопчик свій перший діагноз почув, коли йому був усього один день. Тоді лікарі порекомендували батькам одразу робити операцію на серце дитині. Вага дитини була 2 кілограми 700 грамів. Да. Робили операцію з відключенням серця. Співпраця Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова із Закарпатською обласною дитячою лікарнею дуже тісна та злагоджена, адже слідкують уважно за кожним маленьким пацієнтом. Кого просто дивляться, запрошують на консультацію, а когось направляють у Київ, а кого треба негайно, значить ми на зв'язку, телефон, є така дитина, народилася, треба срочно, вони організовують, ми там чекаємо, привезуть з Закарпаття. У нас з Закарпатської області у відділенні, у нас відділення на 40 коек. За рік у нас проходить десь близько 100 дітей з Закарпатської області, це ті, що лягають до нас. За 9 місяців поточного року на обліку в обласній дитячій лікарні стоїть більше 2000 дітей. За 9 місяців 2019 року в нас на обліку стояло 2370 дітей, 647 з важкою патологією. Це найчастіше тетрада фало, дефекти міжшлункової перегородки, дефекти міжперицердної перегородки, атрезії легеневої. Це важкі тетрада фало і атрезії, це врахуються одні з важких вад серця. Завдяки діагностиці електрокардіографії, УЗД-діагностиці, і ми настільки можемо бути впевнені в цих діагнозах, в діагнозах вад серця, і тому батькам приходиться після встановлення вади у нас, ми відсилаємо на вищий рівень, тобто в кардіохірургічні центри. Найбільше ми співпрацюємо з Інститутом Амосова. Варто сподіватися, що така співпраця допоможе вчасно встановити хворобу і допомогти діткам одужати якомога швидше. 8 листопада відбувся всеукраїнський радіодиктант Національної єдності. Участь в ньому могли взяти всі охочі. Традиційно проводять його напередодні свята української писемності та мови. Зазвичай доєднуються тисячі українців з усього світу. Традиція бере початок з 2000 року. Зачитує диктант відомий автор підручників з української мови Олександр Авраменко. Додамо, що цьогоріч автор вніс в текст кілька елементів нової редакції чинного правопису. Тим, хто хотів перевірити свій диктант на наявність помилок, треба було сфотографувати або відсканувати написаний текст протягом 15 хвилин. Україна підписала безвіз ще з однією країною. Відтепер українці матимуть змогу перебувати на території Монголії до 3 місяців впродовж півроку. В посольстві наголосили, що скасування візового режиму спростить поїздки українців чи монгол до обох країн. Зауважимо, підписання безвізу з Монголією є частиною програми дій українського уряду на наступні 5 років. Зараз українці можуть відвідувати без візи 126 країн, раніше – 128. Річ у тім, що Джибуті та Бенін – це країни Африки – змінили свою візову політику. Тепер українці повинні отримувати електронну візу наперед замість візи за фактом прибуття. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Дізнатися ж про головні події тижня пропоную завтра у підсумковій програмі «7 днів». Історія однієї трагедії. Суд триває. Візитівка міста занедбана, привокзальна площа. Наразі це все. Попереду вихідні. Ми з усією командою М-студіо бажаємо вам гарного відпочинку. До нових зустрічей на цьому ж телеканалі.